Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про нашу спільну біль, Маріуполь. Спілкуємося з міським головою міста Вадимом Бойченком. Пане Вадиме, вітаю. Давайте, можливо, розпочнемо з того, так, в якому стані зараз перебуває Маріуполь. Ми бачили всі ці відео голодних бунтів, наскільки є масштабною гуманітарна катастрофа в самому місті. Вона, на жаль, була, є і залишається гуманітарна катастрофа. І цю гуманітарну катастрофу створила Російська Федерація, яка 24 лютого вторглась на територію нашої держави. І вони дуже швидко взяли місто в оточення, і вони до цього готувалися. Ми бачимо, що багато і колаборантів було в місті, які готувалися зустрічати цю російську навалу, яка прийшла до нашого міста. Вони наробили більше горя і більше лиха наробили в місті Маріуполі, ніж фашисти за 2 роки окупації. Тобто, якщо ми подивимося з 41-го року по 43-й, коли була фашистська Германія в місті Маріуполі, було руйнування міста, воно було там десь там 20-30%. А сьогодні росіяни лише за 2 місяці, тобто там було 2 роки, тут 2 місяці, вони знищили 50% будівель багатоповерхових, тобто 1356 будівель вони знищили зовсім, тобто перетворили на бетон, попіл, там залишили лише остів. Вони вбили декілька разів більше, ніж фашисти за 2 роки окупації. Нагадаю, що фашисти 41 по 43 рік вбили трохи більше 10 тисяч. Наша дуже обережна, оптимістична, на жаль, такими термінами я сьогодні користуюся, 22 тисячі вбитих місцевого населення. Це йдеться про цивільних, правильно ж? Цивільних, так. Це цивільні люди, наші шановні маріупольці, які, на жаль, загинули. Чому так сталося? Тому що на 5-ту вже добу місто було в оточенні, і було декілька спроб російської цієї навали штурмом взяти місто Маріуполя. Наші героїчні герої, захисники Маріуполя, які тримали 88 діб оборону міста Маріуполя, тобто робили найможливіше там зусилля, щоб стримати ворога. І це дало змогу підготуватися іншим містам, іншим нашим військовим угрупованням, Збройним силам України, щоб зустрічати цю навалу. Тобто вони стримали і захистили не тільки Маріуполь, вони захистили нас як націю. Я хочу, щоб всі це розуміли. Тому що найкращі війська Російської Федерації штурмували Маріуполь, а найкращі наші хлопці, захисники Маріуполя, захищали наше місто. І стримували в декілька разів перевищуючи сили ворога. Тобто, щоб ми розуміли, 25 тисяч була ця навала російська, яка прийшла до нашого міста, а наших захисників було майже 5 тисяч. Тобто ми маємо це розуміти, що це було в декілька разів перевищена сила, яка прийшла ж на штурм. І коли у них це не сталося, цього штурму, наші захисники робили такі звані коробочки, тобто вони запускали, а потім нищили. Запускали і нищили. Вони зрозуміли, що штурмом місто не взяти. І вони пішли на цей жахливий такий крок, що вони розташували навколо міста системи залпового вогню і віддали цей приступний наказ вгризатися в це місто. Тобто вони почали нищити. Щільність населення дуже була велика. Місто півмільйонне. Тобто вони ще дали ще дуже важливий, щоб хочу, щоб всі розуміли, наказ не випускати жодного маріупольця з Маріуполя. Тобто вони не дали змоги людям, цивільним людям, виїжджати з міста. Тобто хто бачив, що відбувається, що ця артилерія, системи залпового вогню почали працювати по місту і знищувати крок за кроком, метр за метром місто Маріуполь, вони виїжджали, доїжджали вже навколо міста розташованих цих блокпостів і благали, дайте можливість виїхати. І руські ці офіцери, так звані, чому? Тому що є честь офіцера, вони мали би розуміти, що це цивільні люди, і що їх треба дати їм змогу. Вони давали відповідь, що у нас немає наказу випускати жодного маріупольця з Маріуполя. Повертайтеся до Маріуполя. Чому я так впевнено говорю? Тому що коли
Отець Павло, який очільник нашого костелу в Маріуполі, доїхав 3 березня до першого блокпосту так званої російської цієї армії. І біля цього блокпосту стояв град, який гасив по місту, а офіцер так званий цієї так званої російської армії говорить про те, що він мав повертатися до міста. Він каже, що ви робите? Куди я маю повертатися? Ви стираєте з землі сьогодні моє місто, а я маю повертатися? Скільки зараз людей перебуває в місті? Це дуже складне також таке питання, і буде складна відповідь, попереджую. Тобто треба, щоб ми розуміли, що була декілька таких фаз з точки зору того, що відбувалося в місті. Як вже ви почули, тобто місто було оточене вже на 5-ту добу, навколо міста розташували системи залпового вогню і нищили місто. І було дуже такий стислий термін, тобто такі віконці можливості, коли маріупольці мали особисто приймати рішення 24-го, 25-го, 26-го. Відповідно, голова, очільник військової адміністрації Павло Кириленко давав змогу людям, тобто давали додаткові потяги, щоб люди сідали і їхали. Але, на жаль, уява у війні була в тих мальовничих картинках, які були в 2014 році. Тобто вона не була такою руйнівною, не була такою жорстокою. І все було от в цих уявах, що буде трохи там десь на околицях поб'ються і відійдуть, а вони не відходили. І це вікно закрилося, на жаль, вже на 5-ту добу. І вже потяг не мог їхати. І вони, як ви почули, не випускали вже з 3 березня нікого з міста. І, на жаль, в цей час відбувалися ще жахи. Вони спочатку, вони ж хворі люди, щоб ви розуміли. Вони і досі живуть якісь там, вони дивляться на якісь дати, що такої дати мають звільнити по їх, в лапках же ж так, якимось там внутрішнім там документам, по приказам цим, що вони мають до якоїсь дати звільнити місто Маріуполь. І вони бачать, що і ця ворожа артилерія, системи залпового вогню, вони не так швидко рухаються в бік міста, не так швидко вони вбивають людей, не так швидко вони руйнують місто Маріуполя, і вони почали додавати інші складові. Вже 9 березня прийшов в місто перший літак, потім був другий, потім був третій, був четвертий, був п'ятий. І вони ходили як на роботу. Тобто кожної півгодини вони заходили в місто, гасили по місту, скидали бомби, щоб пришвидшувати цей, як в лапках я вже казав, цей визволительний рух, як вони його назвали. Тобто звільняли місто Маріуполь від міста, від осель, від людей. Тобто їм виключно хотілося отримати цей коридор до Криму. Тобто люди неважливі, хоча це русскоговорящі люди, це етнічні росіяни, кожен другий майже. І це не зупинило цього ворога, тому що вони прийшли нищити нас як націю. І потім прийшов перший корабль, потім був другий, третій, четвертий. І вони із повітря, вони з моря і навколо міста вони нищили місто. І, на жаль, лише 13 березня маріупольці отримали шанс на порятунок життя. Тобто весь цей час були намагання. Вже 5 березня, тобто 3 березня, процитував пан Блінкен мера Маріуполя, що треба рятувати маріупольців. 4-го був віддан наказ там президентом України, що треба щось створити, щоб всередині почалась евакуація. Вже 4 березня треба було домовлятися з росіянами. Тобто 24-го розпочалася війна, 4 березня вже мали би домовлятися з росіянами. Це було майже неможливо, але треба було це робити. Була створена переговорна місія. Була відповідальна людина, це пані Ірина Верещук.
був відповідальний за регіон голова військової адміністрації Павло Кириленко. Тобто і всі на рівні Запорізької ОДА, і на рівні муніципальної нашої влади, тобто міста Маріуполя, ми намагалися зробити перші кроки евакуації. Так, 5 березня вже ми мали бажання, щоб вона розпочалася. Ми визначили локації, ми мали ще незруйновані автобуси, які придбали за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Їх було більше 100. Були водії, були ще заправка, ще у нас не була зруйнована. Тобто ми мали змогу евакуювати людей. Вони питали, де ви маєте це робити, в яких локаціях, а скільки людей ви будете вивозити. Ми казали, що це тисячі людей. Добре робить. Ми робили оголошення, але, на жаль, режиму тиші не було. Вони продовжували гасити по місту, вони руйнували наші намагання, руйнували автобуси, вбивали людей. 3000 тільки автівок зібралися, люди хотіли виїжджати 5 березня з міста, 6 березня, 7-го, а вони гасили, вбивали, нищили. І, на жаль, лише внутрішньої евакуації на 10-ту добу наших намагань так і не відбулося. 10 березня пані Ірина Ворищук запитала мене особисто, а ми можемо ще зробити внутрішню евакуацію? Я кажу, ні. А чому? Тому що вже нема автобусів. Вони все знищили. Зовнішня евакуація розпочалася 11 березня. Розпочалася з міста Запоріжжя, розпочалася і мала їхати від Запоріжжя через окупований Бердянськ до міста Маріуполя. І цю місію очолив я особисто. Я в цю поїхав поїздку, щоб очолити цю евакуацію разом з 11 священнослужителями. І також був митрополит Лука, який також їхав з нами. І лише 13 березня пан Путін, чому я так кажу, тому що я потім поясню, дав наказ відкрити місто. Наші військові також отримали наказ відкрити місто. І люди на власних автівках, на пошкоджених, вже 2 тижні поспіль під щільним вогнем, вони виїжджали з міста Маріуполя. Змучені, стомлені, налякані, пошкодженими автівками вони їхали. Тому що автобуси так і не доїхали, їх зупинили в Бердянську. Ми 6 днів там стояли, нас конвоїрував руський так званий спецназ. І так і не пустили нас до Маріуполя, тому що з нами також був Червоний Хрест. Чому вони не пустили? Тому що вони досі налякані. Ви ж бачите, що вони зараз прибирають всі свої військові злочини. Тому що вони налякані, вже був розголос Бучі, Ірпеня, що як зараз світ побачить, те, що вони накоїли в місті Маріуполь, що вони вбили десятки тисяч людей, що вони зруйнували місто, тобто 90% будівель пошкоджено, 50 їх майже вже нема. Тобто вони розуміли, що це біда, і вони не хотіли, щоб ніхто це побачив. Зупинили цю місію, і вона чекала. І люди виїжджають, закінчувався бензин, дизель, вони сідали в ці автобуси і вже вирушали в бік підконтрольної частини нашої держави України. Таким чином, тобто в це маленьке вікно з 24 по 27, люди на власних автівках, потягами додатковими, які давав голова військової адміністрації Павло Кириленко, виїхали на підконтрольну частину нашої держави. 140 тисяч населення. Оце віконце ширше з 13 березня по 1 травня були евакуації, на жаль, лише до Бердянська, з Бердянська до Запоріжжя. Таким чином маріупольці, хтось пішки приходив до Бердянська, хтось виїжджав на цих пошкоджених автівках, хтось волонтерами доїжджали до Бердянська і вже з Бердянська витягували в бік їх України на підконтрольну частину нашої держави. І зараз це майже 107 тисяч населення. Таким чином на території нашої держави більше 200 тисяч маріупольців сьогодні розташувалися. На жаль, так сталося, що російська пропаганда заманює сьогодні людей в Маріуполь, тому що вони там багато роблять таких речей. І, на жаль, кажу, що людей там тримають в полоні, в цьому гетто. Там досі працює фільтрація навколо міста. Тобто Маріуполь – це
Один такий приклад. Нема жодного міста, де навколо міста є фільтраційний центр. Тобто такий підхід лише в Маріуполі. Чому так? Тому що в кожному маріупольці вони бачать азовця або військовослужбовця, тобто бачать націоналіста, який сьогодні захищав там свою оселю. Це для них це ворог. Хочу, щоб ви розуміли, що через ці фільтраційні центри пройшли десятки тисяч людей. 10 плюс тисяч людей знаходяться сьогодні в полоні з міста Маріуполь. Тобто вони знаходяться в тюрмах, які є на непідконтрольній частині нашої держави. Донецькі, Докучаєвські, Оленівці і десь Макіївка. В чотирьох містах вони згуртували таким чином наших маріупольців, які мали ознаку держслужбовця, муніципального працівника, який не погодився працювати з цією гідотою, яка має назву Російська Федерація, і колаборанти так званої фракції ОПЗЖ. Це волонтери, які їхали в Маріуполь, не доїхали. Це військовослужбовці, ДСНСники і інші люди, які мали власну думку, не дай Боже, говорили українською мовою. Тобто це вже ознака. І вони їхали виключно в бік тюрми, потім вони там когось випускали, когось залишали. Що вони з ними робили? Приклад можу привести, не буду говорити якою службою, яка мала бажання доїхати до Маріуполя, але доїхала лише до Мангуша, там був вже фільтраційний центр. Їх посадили на підвал, там їх били, водіїв, били цю службу, яка доїхала туди. І там їх вже завербували. І потім, коли вони повернулися через детектор, ми все вже зрозуміли, що вони пішли вже на співпрацю. І коли ми запитали, чому? Тому що тортури, тому що били, тому що питали, і як це було не погоджуватися. І це кажуть звичайні люди, які пройшли через це жахіття. Тому в Маріуполі, на жаль, залишається зараз 120 тисяч місцевого населення плюсом. І вони, хтось не має зовсім змоги. Забрали паспорт, наприклад, дівчинка вчора телефонувала, паспорта нема, забрали на цій фільтрації. Без паспорта і без цієї довідки мені не дають змогу виїхати з Маріуполя. Тобто вона не виїзна. Звичайна дівчина середнього віку і не має змоги такої. До Російської Федерації, тобто лівобережні частини нашого міста, вона більш жорстких здобула подарунки від Російської Федерації, більш зруйнована частина нашого міста. І там вони були відрізані від основної частини нашого міста, і вони, російські окупанти, депортували в бік Росії наших маріупольців, які не давали згоду на це. Але вони їх вивозили примусово, вони також проходили фільтрацію. Так пройшла це жахіття моя хрещена мама, яку місяць тримали, на жаль, там в цій фільтрації. Майже не годували, майже не давали води. І потім вони виїхали вже до Росії, потім до Прибалтики, зараз вже доїхали до підконтрольної частини нашої держави України. Тобто це дуже складна така ситуація, яка, на жаль, склалася навколо Маріуполя і, на жаль, яка складається в Маріуполі. І ще є одна складова, це майже 100 тисяч населення місцевого Маріуполя знаходиться за кордоном. Тобто що сьогодні є в Маріуполі? Є руйнування. Що сьогодні є в Маріуполі? Ще є вбиті маріупольці, які, на жаль, досі знаходяться під завалами. Тобто під цими зруйнованими будівлями, які ще не поховані. Ми маємо величезні такі так звані братські могили, які, на жаль, були створені Російською Федерацією, тому що вони 2 місяці поспіль руйнували і вбивали місцеве населення. Тобто сьогодні там не працює інфраструктура, критична і важлива інфраструктура. Чому? Тому що вони за тиждень її з початку війни зруйнували, вони розуміли, як і де вона розташована, як вона працює.
Хтось це коригував. Зараз ми вже розуміємо, хто це коригував. Це очільники так званої фракції ОПЗЖ, які, до речі, до цього працювали з керівництвом міста паном Хатлубєєм, який до цього очолював місто Маріуполь. І вони були там заступниками, там керівниками департаментів, десь працювали. Тобто, чому я так про це кажу? Тобто, сам пан Хатлубій, він також виїхав вже в бік України, але ці люди, вони розуміли, як працює інфраструктура. Вони розуміли, де є живлення електричне міста, де є водопостачання, де є газопостачання. Тобто вони гасили по цих вузлах і руйнували все, що має ознаку критично важливої інфраструктури, щоб створювати паніку в місті, щоб люди були налякані, щоб вони примусували от всередини наші Збройні Сили України, щоб вони здавалися, складали зброю і таке інше. Але цього не відбулося. І дякуючи нашим Збройним силам, і дякуючи нашим маріупольцям, ну, ми розуміємо, що і змоги такої вони не дали, тому що 2 місяці вони нищили місто. Тобто не було жодної там хвилини передиху. Зараз світла вони для свого внутрішнього споживача десь там на околицях міста дали, там є невеличке таке мікрорайон такий, це Східний, який в 14-му році був декілька разів обстріляний, а в 15-му ви чули, що відбулося на Східному, коли загинули люди, були поранені, так, були зруйновані такі ж будівлі. Тобто там десь вони дали світло на околицях там 23-го, 20-го, тобто невеличкі такі мікрорайони, де вони сьогодні гуртують людей і там дають світло і показують, що там життя майже відновлюється. Але треба розуміти, що місто зруйноване, його нема. І на відновлення міста підуть десятки років. Тобто це не рік, два, три, чотири, п'ять, а десятки років, щоб відбудувати в цілому міста. Тобто там нема сьогодні роботи, де маріупольці могли йти до роботи, ставати до роботи, заробляти гроші, потім витрачати їх на їжу. Вони створили магазини. Але нема світла, яка там їжа, якого воно готунку. Ціни там на ці продукти в декілька разів перевищують звичайні ціни, там в 5-10 разів. А ще нема грошей, за що придбати цю їжу. Тобто вони таким чином ще знущаються. І паралельно працює ще пропаганда. Тобто коли знищили людину як людину, і зверху щось намагаються дати неправду, цю брехню, яку вони розповсюджують. Але дякуючи маріупольцям, вони все розуміють, що відбулося, який був літак, яких він був кольорів, хто вбивав, хто руйнував. І є це розуміння. Але, на жаль, там є знущання, там є занепад, там гуманітарна катастрофа, не вистачає їжі, нема питної води вдосталь. Вона є за гроші, де взяти гроші? Пане Вадиме, я хотів би також дізнатися, от сьогодні 1 вересня, так, навчальний сезон почався. Чи в Маріуполі він почався? Так, в Маріуполі він почався. Почався він сьогодні одним осередком починається він в місті Києві. Тобто наш головний такий символ нашого освітнього простору, наш місцевий ліцей майже всім складом перейшов сьогодні на роботу в Києві. Ми звернулися до Віталія Кличка, він дав нам таку змогу. Ми в Пущі Водиці маємо будівлю і готуємося десь 20 вересня розпочати навчальний процес на території нашої держави України. А в Маріуполі самому? І 6 осередків в форматі онлайн ми також запускаємо. Це опорні наші школи, які працювали, до речі, вже в новому освітньому просторі, як нова українська школа, як опорні такі методичні центри нашого міста. В самому Маріуполі вони щось намагалися. Сьогодні треба подивитися, тобто вони готували школи, там 16 школ вони готували, треба розуміти, що вони зруйновані, тобто без вікон, без електрики, без води, із привозної в лапках якоюсь їжею, вони щось хочуть створити,
Але ми бачимо, що ці намагання, вони поки не втілюються в життя. Вони хочуть дати три предмети, це зрозуміло які. Руський язик, звичайно, історія з їх розумінням, що таке історія України також і історія Росії. Тобто вони хочуть знищити всі розуміння нашої сучасної історії як держави України. Це пропаганда виключно, звичайно. Хочу підкреслити, що ті вчителя, які прийдуть на бік, будуть викладати, ми будемо їх фіксувати як колаборанти, які будуть, не дай Боже, викладати цю так звану історію Росії. І будуть співати гімн не держави України, а гімн, не дай Боже, Росії, і примушувати наших дітей це робити. Тобто пощади їм не буде. Опалювальний сезон буде в Маріуполі, чи це неможливо? Це неможливо. Я радився з фахівцями, які це приватне так комерційне підприємство, яке, до речі, працювало до війни в Маріуполі, це «Маріупольгаз». Ми порадили з ними, можливо це відновити. Ну, треба розуміти, що це неможливо. І керівник каже, що якщо 200 бригад кожного дня виходили б на роботу і під'єднували, готували всю цю мережу, то десь півтора року, два роки цей процес би зайняв і покроково він би втілювався в життя. Вони щось зроблять безпосередньо, щось зроблять і будуть казати, що вони створюють життя. Дивися, газ є, майже є вода. Тобто вода, коли вони дали воду, треба розуміти, що перше, водопостачання, воно працює поєднані з водовідведенням. Тобто вони почали з водопостачання, нічого не роблячи з водовідведення. Тобто це треба розуміти, що воно так не працює. Ті 18 сьогодні наших насосних, вони затоплені. Тобто їх треба полагодити, вони цього не роблять. І ця мережа, вона розливається і створює певну річку, яка сьогодні біжить до звичайної наших річок, дві Маріуполі, і отруює воду в річці, отруює воду в море і таке інше. А воду, яку вони дають з резервного водосховища, і обсяг цієї води, технічної, підкреслюю води, лише на 9 місяців. Дають, якщо це багатоповерхівка, яка ж там щось вціліла, вода є перший, другий, ну може третій поверх. Далі води немає. І вона такою тоненькою струєчкою біжить, тобто розмір там з олівець. І все. І вони кажуть, що вода є. Ну слухайте, ну що це? І це технічна вода, дуже жорстка вода. У нас була це аварія, коли нема звичайної питної води з Сіверського Донця. Ми перемикалися на це резервне сховище, ну на добу, на два. Треба розуміти, що це 9 місяців, і обсяг води буде впадати, жорсткість води буде зростати. Тобто буде цей мул, вони будуть підіймати і давати людям і казати, що це вода. Пане Вадиме, перепрошую. Також вони намагалися подати електроживлення. Але треба розуміти, що 220 і 380 – це різні вати, кіловати. І вони дають це людям. І ми бачимо, що вони підпалюють квартири. Угу. Тобто там, де вони дають, тобто ми бачимо пожежу. Тобто вони щось намагаються, там нема не фаху, нема досвіду, але вони на них тиснуть цими термінами, датами, що треба до цієї дати воду, треба до цієї дати електрозабезпечення, таке інше. Опалювального сезону не буде. Пане Вадиме, давайте перейдемо до наших героїв, які обороняли Маріуполь. До Дня Незалежності в самому Маріуполі готували оце судилище, цей показовий, я не знаю, театр просто абсурду. Чому він не відбувся? Слухайте, дякуючи вам, журналістам, я хочу подякувати, тому що потім виправдовуються. Тобто вони нас і слухають, і дивляться, і вони налякані, вони потім змінюють плани, вони виправдовуються потім і таке інше. Тобто воно відбудеться обов'язково, щоб ми розуміли. Але 24 серпня воно не відбулося, тому що ми попрацювали в медійному, комунікативному плані. Ми багато про це говорили, і вони злякалися і не захотіли це робити. Тому що я так вважаю, що на них тисне все ж це
європейські наші партнери, і тисне і Сполучені Штати Америки, і вони всі ж підлаштовуються під зовнішнє середовище і змінюють свої плани. Тобто ми, значить, добре попрацювали над цим. Але я хочу, щоб ви розуміли, що воно відбудеться. Є очільники, який, на жаль, потрапив в полон, очільник мангутської громади, де це навколо міста Маріуполь, така велика громада, більше 10 тисяч населення, його схопили, і він відмовився співпрацювати з цими колаборантами і з цією російською владою, офіційно написав відмову, опублікував українською мовою на своїй сторінці в Фейсбуці і сказав «Слава Україні» і таке інше. І його відпустили, а через тиждень його затримали, відвезли до Донецька. Там його, так званий суд Донецької цієї Народної Республіки, йому зробив вирок 10 років позбавлення волі. А зараз вони хочуть переглянути цей термін. І чому? Тому що скрилися нові обставини, що ця громада, на території цієї громади розташувався підрозділ ПОКО «Азов», там була їх база, і вони за нього голосували. Тобто голосувала терористична організація, як вони її визначили, за очільника цієї громади. І вони хочуть це покарання змінити, і так званий ДНР, у них є інше покарання, тобто страта. І вони хочуть це зробити, такий народний суд, як вони кажуть, і зробити це в Маріуполі. Трагедія в Оленівці, так? Більше півсотні жертв. Чи є якісь, можливо, у вас подробиці про цей теракт? Чи ми маємо взагалі, можемо сподіватись про те, що міжнародні суди про це не забудуть і винуваті будуть покарані? Ми дуже на це сподіваємося. Я вважаю, що все зло, яке сьогодні відбулося в нашій державі України, безпосередньо в Маріуполі, воно має бути покарано. Чому? Тому що треба розуміти, от, якщо ви побачите, ще раз відчуєте, що відбулося в Маріуполі. Колись ми це обов'язково все побачимо. Вони, на жаль, це прибирають, щоб ми не побачили. Але треба розуміти, 13 березня і 24-го війна. Тобто вони 3 тижні людей тримали в полоні, не випускали людей з жодного дня, жодної людини. Бачу, що вони приховували там оцією подією в Оленівці, вони приховували певні дії. Тобто вони або до цього вбили наших захисників, може там був якийсь там конфлікт, і він закінчився тим, що вони розстріляли наших хлопців, потім їх поклали. Ви ж бачите, цей вибух, якщо б вони були живі, то б вони вставали, вони рухалися, їх розкидало, там такого нічого не було. Тобто вони як лежали на своїх ліжках, так і залишилися там лежати. Тобто щось відбулося, пожежа. Тобто, а хлопці чому? Тобто вони були вбиті, отруєні, що з ними відбулося? І чому вони нікого не допускають до цього? Тому що вони також, чому вони нікого не допустили до Маріуполя? Вони налякані розголосом того, що потім буде в Європі, в світі відбуватися. Вони бояться цього. Тому що це держава-терорист. І треба, щоб всі це визначили. І колись визначить там Європа, Сполучені Штати Америки, Британія, буде легше всім сприймати Росію. Поки ми не визначимо це, от воно так і буде. Ми будемо, що можна з ними можна домовитися, то може вони зміняться, а щоб не дати можливість зберегти обличчя і таке інше. Треба визначити, що це держава-терорист. Вона не домовляється, вона бреше, вона вбиває людей. Вона прийшла нищити нас як націю. Напередодні 24-го так, числа, в інтерв'ю вийшло з вами, ви казали, що ну, не вірите в війну, скажімо, потім ви визнавали так, цю помилку свою. А чому у вас була впевненість, що війни не буде? Ви знаєте, я перше, що я помилявся, це я визнаю. Чому? Тому, що я вважаю, що я не військовий експерт, можу зробити такі висновки. І я багато чув до цього, чув військових експертів. І чув багато політологів, які давали цю оцінку.
Зараз я не вірю експертів, не вірю політологам. Я вірю тільки Збройним силам України. І розумію, що тільки це є правдою. У нас є правда, це наша земля, це наша держава України. У нас є правда, що вони прийшли нищити нас як націю, руйнують наші міста. І це зараз найголовніше. І я сьогодні не дивлюся жодного блога, жодного військового експерта, жодного політолога, тому що вони дають оцінку, а ти потім в це віриш. І тому треба вірити тому, що зараз відбувається, і вірити Збройні Сили України. Так сталося, що 23 лютого я ще проводив сесію міської ради, і ми говорили виключно про розвиток нашого міста. Ми говорили, як ми будемо втілювати стратегію, яку напередодні прийняли в грудні місяці минулого року, 21-го року. Ми мріяли, що ми будемо будувати сучасний аеропорт, який буде мати назву нашого митця Архіпа Івановича Куінджи. Ми мріяли про звичайні життєві речі, але ми не говорили про війну. І це давало таку впевненість в тому, що, до речі, всі про це казали. Ну, хто поговорив про війну? Ми ж бачили, що і наші можновладці говорили про те, що війни не буде. І ми все вірили. Але це відбулося, на жаль. Пане Вадиме, дивіться, фронт від вас був зовсім недалеко. Так, ви є мером з 15-го року, події на Донбасі – це 14-й рік, і вони відбувались постійно. Чи ви можете сказати собі, що так, я зробив усе, щоб захистити місто? Тобто це йдеться про якісь певні фортифікаційні споруди, бомбосховища, можливо? Треба розуміти десь тут і зараз, да, щоб всі однаково розуміли, хто відповідає за формування там декілька смуг захисних споруд, хто відповідає? Чи є відповідальність цієї міського голови? Ну, очевидно, що це все-таки Міноборони насамперед, так? Так. І там я це розумію, дякуючи, що ви це розумієте, і треба, щоб всі це розуміли. Тобто є відповідальність, я як міський голова, я відповідаю за комунальну складову. Тобто, як працює тепломережа, як працює водоканал, як працює транспорт. Це моя безпосередня відповідальність. І ці 7 років ми над цим працювали. Допомагали ли ми військовим? Так, допомагали. Багато ми допомагали. Все, що ми отримали, там, вони робили до нас листи з проханням допомогти в тому, в цьому, іншому питанні. І наш обсяг допомоги зростав кожного року. Тобто ми починали з військової допомоги 5 мільйонів на рік, а завершили вже 50 і більше мільйонів. Тобто все, що вони просили, ми давали. Ми збільшували матеріально-технічне забезпечення, ми будували, ремонтували якісь будівлі, ми готували їх там кімнати, де вони зберігали зброю. Ми багато робили для національної поліції, для ДСНС, для нашої 56-ї механізованої бригади, для наших морпіхів. Створили для морпіхів, передали цілий такий осередок, його облаштували, готували і так далі. Але треба розуміти, коли ти ворога чекаєш зі сходу, і там Збройні Сили України, не міський голова, за підтримки наших містоутворюючих підприємств, там, створили ці 3 кордони фортифікації, привезли туди такі величезні товстючі такі плити з металу, щоб це міцно тримали наші хлопці цю оборону. Але ворога ми чекаємо зі сходу, а він приходить з заходу. А потім з півдня і з півночі, там, де нічого не робили і не готувалися там. І було треба швидко нашим оборонцям переорієнтовуватися на це. Тобто ми не чекали, що вони прийдуть з Херсону. Не чекали їх з Бердянську. Зараз вони прийшли. І треба це також розуміти. Можливо було до цього підготуватися? Ну, мені складно сказати, я не є військовим експертом, але очевидно, якщо фронт зовсім недалеко, очевидно, що треба було прораховувати, напевне, більше варіантів. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, я не є військовим експертом. Хто мав таку, мав це прораховувати? Міський голова? А чого не вистачало під час штурму Маріуполя?
Так, оце питання. І я вважаю, що після завершення війни буде ще більше питань. І наші хлопці-захисники, я вважаю, на 100% будуть мати змогу розповісти про це і ставити ці питання. Але я вважаю, що цю оцінку треба давати все ж після завершення нашої. Пане Вадиме, я розумію, що ви теж не є військовий. Просто от чи внутрішньо можна було втримати Маріуполь? Чи при такій навалі це, в принципі, неможливо? Якщо б не було зради, можна я так скажу вже? Так, вже на... так звичайно. Шість місяців війни, якщо б не було зради з Херсону, я вважаю, що Маріуполь стояв і досі. Ми б його тримали. Воно було б щось на кшталт такого, того, що зараз відбувається. Якщо місто було б не в оточенні, якщо б воно не було так далеко від підтримки з боку Збройних сил України, гуманітарної підтримки, то б воно ще трималося. Гаразд. Якщо східну частину наші захисники тримали, чому ми так і говорили, достатньо впевнено, 25-й міський голова міста Маріуполя говорив, що ми тримаємося, ми даємо відсіч, все відбувається там планово, дуже жорстко, вони руйнують наші оселі, вони там є поранені, є загиблі, але наші хлопці, дякуючи їм, дають там... Ми б далі би це тримали. Було б важко, під'їжджала би техніка, рятувалися б війська від допомоги, від підтримки. Вони стримали цю навалу, вони стримали рух там і не дали цим підтримати рух там на Київ, або на Харків, або на інші міста. Тобто цей план Маріуполь зруйнував, план захоплення держави України. Тобто вони зупинилися на Маріуполі, ув'язли там. Героям Маріуполя. Сьогодні воно ж там і зупинилося, воно ж далі не рухається. Вони ж далі у них перемог не було. І не, головне, що не буде. Пане Вадиме, ще таке питання, чи багато маріупольців? Так. Чи багато маріупольців от, чекали «Руський мір»? Який цей відсоток? Я відповім дуже просто. Скільки ми сьогодні бачимо відносно зафіксованої статистики ООН, скільки людей з цієї частини є люди, які примусово були депортовані до Росії? Відношення і підтримка ОПЗЖ, вона змінювалася і продовжувала би змінюватися, якщо б не сталася війна. У 2015 році підтримка ОПЗЖ, цього руху руського так званого, була на рівні там майже там 80%. Але оця децентралізація, яка дала змогу не фінансово, а дала змогу містам на зміну, тобто ми мали змогу самостійно приймати рішення. Ми перебудували школи, перебудували больниці наші, всі лікарні вже нові були. Ми створили сучасні дороги, ми по цим дорогам поїхав сучасний транспорт. І вже на цих виборах в 2020 році за ОПЗЖ проголосувало 30% населення. Лише 30%. Це, ну, ви бачите, що 15-й рік і 20-й. За 5 років ми все ж показали, і люди побачили головне, що Україна – це розвиток, а Росія – це повернення в минуле. Тобто вони що пропонують? Пропонують повернутися до радянських часів. А ми кажемо, що ми будуємо європейське майбутнє. Це і два різні світи. І ми дали змогу людям в Маріуполі відчути і побачити це. І зараз вони за це нам вдякують. Пане Вадиме, а як ви евакуювались, коли і чи не було такого бажання, знаєте, як корабельник, капітан, який покидає останній корабель, то чи не було у вас бажання лишатись, чи не було змоги? Відповім дуже просто. З початку війни, з введення військового стану, вам підтвердить кожен міський голова, керування містом і взагалі регіоном бере на себе військова адміністрація.
Тобто військова адміністрація, я зараз працюю безпосередньо під керівництвом військової адміністрації Павла Кириленка, який очільник нашого регіону. І коли військова адміністрація тобі каже, що є загроза твоєму полону, що тебе хоче ДРГ взяти тебе безпосередньо в полон, потім телефонують до тебе Служба Божої України, також підтверджує, ще Азовська розвідка підтверджує це. Кажуть, треба на ніч Вадиму Сергійовичу виїхати з міста. І так ми виїхали 26 лютого, а 27-го ми не повернулися в Маріуполь. Ми виїхали за межі міста, щоб не бути захоплені, а 27-го ми не в'їхали в місто. Хто знає, як воно мало бути, але не виконувати накази військової адміністрації або Служби Божої України, ну це, я вважаю, що це неможливо під час військового стану. Тому, але це дало іншу дуже важливу складову, коли місто залишилося без зв'язку з 3 березня, мій безпосередньо перший заступник Михайло Когут мав розуміння, де і коли виходити на зв'язок, і головне, в котрій годині. І 3 рази на зв'язок ми виходили на день, і ми формували ці евакуації, і робили все, щоб людей евакуювати. А тут безпосередньо, де я перебував, за межами міста, я мав можливість організовувати цей процес, організовувати цей рух, і нам це вдалося. На жаль, перше намагання, яке ми робили з 5-го, як ви вже почули, не відбулися. Але, на щастя, 11-го ми поїхали в цю евакуацію. І першу евакуацію ми зробили виключно. І я особисто це чув. Я не їхав як очільник міської ради, тому що я також потрапив в полон. Я їхав як представник церкви і Червоного Хреста і таке інше. Тобто були загальні списки, була домовленість. І вони, дякуючи, що пропустили, випустили. І я дав свідчення відповідно цієї поїздки Служби Божої України, щоб ви розуміли, як я поїхав, як я виїхав і таке інше. Тобто так це відбувалося. Я б хотів, щоб, знаєте, як і в Ніколаєві, як у Харкові, щоб була б змога залишатися у місті, якщо б місто було б не окуповано, я б їхав. Там декілька годин не вистачило, щоб я потрапив в місто і потім там залишився. Як воно б далі відбувалося, хто знає. Але відбулося, як відбулося. Я виконував наказ, наказ дав безпосередньо голова військової адміністрації. Я йому за це дякую, що він сьогодні не відмовляється від цього наказу. Як відбувається ваш, перепрошую, а як відбувається ваш звичайний робочий день зараз? Бачите, з вами спілкуюся, провожу наради, знаходимося сьогодні безпосередньо в місті Запоріжжя, тут розташувався наш штаб, де визначив, до речі, голова військової адміністрації Павло Кириленко наш штаб. Ми працюємо на декількох напрямках. Спочатку була ця перша складова, це евакуація, і як ви почули, більше 100 тисяч населення ми вивезли з міста Маріуполя. Друга складова була за дорученням голови військової адміністрації подивитися, де наші люди, ми через білінг подивилися, де вони розташувалися. І ви вже знаєте, що створили мережу, концепцію «Я Маріуполь», яка вже відкрилася в 11 таких найбільших містах нашої держави. Зараз готуємо ще 4 до ближайшого відкриття. Найближчим часом це відкриємо. І на сьогодні залучили ми багато донорів, тобто наших донатів, які прийшли до нас і допомагають нам це робити. І більше 200 мільйонів гривень ми вже залучили цих інвестицій. Зараз з німцями ми напрацьовуємо такий дуже важливий концепт працевлаштування місцевого населення. І в вересні вже будемо втілювати життя. Є велика така програма підтримки юридичної, тобто ЄСПЧ, Європейський суд по правам людини, ЄСПЛ українською. Ми також працюємо, щоб люди, головне, не втратили віру, що держава піклується про них, що вони отримують компенсації або от репарації, або з заарештованих цих рахунків російських, які за межами Російської Федерації в Європі, наприклад, і таке інше. Тобто це велика робота, і в вересні ще розпочинається дуже велика робота по
з нашими партнерами з Сполучених Штатів Америки, зі Світовим банком на відновлення міста Маріуполя. Тобто будемо будувати, формувати візію, місію, стратегію відновлення наного міста Маріуполя. Ми повернемо Маріуполь? Я впевнений, що ми повернемо Маріуполь, і впевнений, що ми його відбудуємо. Ще буде це найкраще місто нашої держави, яким буде пишатися кожен українець, і головне, буде пишатися наші маріупольці. На сам кінець, чи сниться зараз вам Маріуполь, і якщо так, то яким саме? Яким був до війни, таким і залишається сьогодні в моєму серці. На жаль, сьогодні це серце вирвала Російська Федерація, разом з душою забрали це, але було треба знаходити в себе сили, щоб рухатись далі. І ми сьогодні робимо ці кроки, дуже важливі, щоб головне, щоб наші маріупольці не втрачали надію. Віру в те, що ми безпосередньо повернемо наш Маріуполь, відбудуємо його наново, і все буде Україною, і все буде Маріуполь, буде українським, як був, так і залишаться. Буде. Дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Про Маріуполь говорили з міським головою Вадимом Бойченком. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Побачимось.